Сьогодні поблизу будинку номер 53 у мікрорайоні Молодіжний тихо і спокійно. А от напередодні ввечері картина була абсолютно протилежна. Сусіди помітили дворічного хлопчика на підвіконні квартири другого поверху. З цікавістю, дивлячись вниз, малюк скинув москітну сітку і буквально звисав з вікна. На вмовляння переляканих людей відійти хлопчик не реагував, тож чоловіки вже готувались ловити його внизу. Я вилітаю, хватаю, відкриваю підвал, кричу: «Мужчини, хто є, лестницю винесі». Підбіжав парень, он здесь, вот, його мама живе, внук. Підбіжав, ми витащили лестницю, поставили туди, стали проситися мужики наверх. Ну, це ж опасно, лестниця, хто його знає, як, що. Я сама полезла і витащила ребенка, ну, я його... Я нырнула головой вниз, схватил он в охапку, так вот схватил меня, ребенок не разговаривает. И я его вынесла на лестницу подъезда его, да, вот, а он бедненький держится, и а мать лежала, спала, как убитая. Вторая дверь там закрыта была, но там кто-то пьяный тоже лежал. Як розповіли нам сусіди, у Данилка є старша сестра. Зараз вона проживає зі своїм батьком. Рік тому горе-матір позбавили батьківства. Она стала из дома уходить, Марина, что дочка, потому что она ее набила, она за самогоном ее посылала. Она нигде не работает? Нет, нет. Она живет за счет, наверное, так думаю, детских денег. Но они-то вот уже окончатся, 3 года, уже платить не будет. Может быть, Максим алименты будет платить. А до этого она жила за счет алиментов, что на Марину получала. Потому что муж, говорят, хорошие алименты посылал. До року вихованням хлопчика, який дивом залишився живий, займалася старша сестра. А тепер про Даню взагалі нікому турбуватися. Поспілкуватися з матір'ю малюка нам так і не вдалося. Вона не відкриє, вона нікому двері не відкриває, вона навіть міліції двері не відкриває. П'є чоловік. Ребенок сам, как вот вообще ребенок двохлетний воспитується? Ну, він ось вот так і воспитується з нею. Он что-то кушає, ти вообще, вот как? Ну, в садик вона водить його. Чому такі горе-матері довірили виховання ще одного малюка, для нас залишається загадкою. Але, можливо, після цієї історії зі щасливим кінцем відповідні служби звернуть на неї увагу. І маленький Даня більше не розважатиметься на підвіконні другого поверху.